Скоропецький, голова ОТГ селищної ради, мене Володимир Іванович. Щире сердечне хочу сказати дякую за відгуки, за спонсорську допомогу Миколинецький бровар, за те, що відгукнулися на біду наших жителів, які були підтоплені, за спонсорську допомогою, питною водою. Дуже вам дякую, громада, і я особисто дякую за вашу допомогу, за підтримку нас. Дякую, ще раз хочу сказати.